Видно, що ну, була вечеря, деякі поїхали в місто гуляти, деякі пішли в магазин, а я взяв ключ і пішов в зал. Покидаю трохи баскетбольним м'ячем, граюся клюшкою з тенісним м'ячем. Таке, побавлюсь, корисно проводу час. Коли я за кордоном, не означає, що я не тренуюсь. Цей зал знаходиться за містом в готельному комплексі. Тут навіть є, тут є гантельки, тенісні ракетки, бадмінтон, баскетбол, настільний теніс. Також є клюшки. Пощастило, що одна нормальна клюшка, і вона на праву сторону. Це отакий футпайп. Трохи з рівною лопаткою, але досить зручно. Якщо ще взяти до уваги, що я тенісним м'ячем граю, то... Купив собі компресійні гетри. Звичка Фінляндії. Вони допомагають зняти втому, краще циркулювати крові. І також відновлюються швидко ноги і відновлені підпотрамки.